Російські дрони атакували Кіровоградщину, пошкодивши інфраструктуру і будинки в Олександрівці. Частина Кропивницького залишилася без світла, зупинили рух поїздів, затримані рейси в кількох напрямках. Роберта Мецола прибула до української столиці, щоб провести зустрічі з представниками української влади. За даними дипломатичних джерел, обговорюватимуть питання підтримки України в умовах війни та подальшу євроінтеграцію, а також в Києві відкривають постійне представництво Європарламенту. З 2014 року окупанти масово привласнюють державне, приватне та комунальне майно на півострові. Це робиться через так звану націоналізацію. Судові заборони і обмеження для іноземців, якими називають громадян України. Усе захоплене майно, зрештою, передають військовим та колоністам із Росії, що веде до цілеспрямованої зміни демографічного складу Криму. Український політв'язень Ернест Ібрагімов, засуджений росіянами на 13 років, отримав довгоочікуване побачення з родиною в колонії номер 5 Оренбурзької області. До нього приїхали мати, зять і дві сестри, які долали 3 доби шляху з Криму. Востаннє близькі бачили Ернеста ще до його арешту. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чобаров увійшов до складу української делегації на 80-й сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Він представлятиме Крим і кримськотатарський народ на міжнародному рівні. Делегацію очолює міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Також у ній представники уряду та Офісу президента. В окупованому півострові триває системне виховання школярів у дусі військової ідеології. Учні кадетського класу Чорноморської школи імені Кудрі стали учасниками відкриття осіннього етапу так званої вахти пам'яті поколінь. За даними правозахисників, станом на квітень 2025 року у Криму вже діє щонайменше 260 кадетських класів. Українська спецслужба заочно оголосила підозри ще 22 особам, які співпрацюють із російською владою в Криму. Серед них колишні українські міліціонери, судді, депутати та представники окупаційних відомств. Їм інкримінують державну зраду, посягання на територіальну цілісність та колабораційну діяльність. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Москва планує щонайменше 2 великі наступальні кампанії. Втім, за словами Зеленського, армія РФ уже тричі зазнала провалу через величезні втрати. Він наголосив, можливість повної окупації Сходу України у ворога відсутня. У Ростовській області горить військовий аеродром, де базуються бомбардувальники Су-34 та Су-30. 35. Вогонь охопив стоянку літаків та позиції інженерного батальйону. Російська влада традиційно заявляє про так звану успішну роботу ППО, але попередні атаки ЗСУ вже доводили вразливість цього об'єкта. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала 19-й пакет санкцій, який має прискорити відмову від російських енергоносіїв. Обмеження стосуватиметься банківського сектору, криптовалют і нафтогазової галузі. Ця частина спільної стратегії США та ЄС щодо посилення тиску на Москву. Президент США Дональд Трамп уникнув прямої відповіді на запитання журналістів про передачу Україні систем «Петріот». Натомість він заявив, що в Україні серйозні проблеми, що головна складність війни – ненависть між Зеленським і Путіним. Водночас Трамп знову пообіцяв швидко завершити війну, не уточнивши деталей. Попри урочистий прийом королем Чарльзом III, візит Дональда Трампа в Лондон супроводжують гучні протести. На Віндзорський замок навіть спроектували його фото з Джефрі Епштейном. Окрім політичних переговорів, США і Британія планують підписати технологічний пакет, а корпорації оголосили про інвестиції у розмірі $42 мільярдів.